гроші потрібні всім, але не завжди вони в нас є. Заробити їх можна по-різному. Хтось заробляє так. Хтось, можливо, так. А хтось надмірно економить. Жарти жартами, але дійсно ситуації бувають різні. І інколи не вистачає грошей на найнеобхідніші речі, наприклад, на ліки. Чи готові миколаївці давати в борг незнайомцям, сьогодні ми і перевіримо. Ми на Соборній. Кажу, що грошей не вистачає на ліки. Все поверну, але поки не дають. Хоча б там 50 або 100 гривень. І дадіть мені свій номер або номер карточки, а я вам відправлю потім на нього. Ні? Виявляється, я з'їхала з глузду. Що, у вас нету 100 гривень? А 50 хоча б, я вже 50. Сказав, що є лише 6 гривень, щоб відправити лист. Спочатку купляти аптеку, мені хватає 100 гривень на лікарство. Нету времени ждати, поки привезуть. І дать, могли б мені хоча б 50 гривень, я вже у кого-то візьму. Я вам відправлю, дайте мені свій номер. Чоловік і сам чекає гроші з банкомату. Я вам їх верну, дайте мені номер карточки. Я зараз просто в аптеці, мені не хватає. Хлопець віддав останні 6 гривень. Як же я йому вдячна. Пробуємо далі. Номер карточки я вам відправлю. Ми пенсіонери, що у нас 50 гривень. Я знаю, що таке благотворительність. А що таке благотворительність? Ну, а якщо чоловіку треба? На як я уїду домой? Дівчинка, мені ваші проблеми не цікаві. От бачите, отак вас не інтересує. Зараз теж немає, от спокійся. Що взагалі немає? Це хоч 20. Куди вам відправити? Ну, десь 35. Ну, хоча б 20, що ж у вас нічого не залишиться? Та що? Дайте мені ваш номер, я вам скину потім ці гроші. Ну, давайте 30. Ну. Юнак був ладен поділитися всім, що мав. Який же він добрий. Мені дали гроші лише двоє людей. Цікаво, скільки дадуть Сергію. Міняємось. Не хотіла немного денег, дали вам Ніколя перев'язку. Отойди отсюда. Не дають на ліки. Не може Сергій поки що розчулити людей. Стидно просити, не буде 20 гривень перев'язку зробити, перекис, або міколь купити? І знову ні. Ну що, пора помирати, я планую вже все. Тут ніхто гроші не дає, треба вмирати. Ні, тут гроші. На перев'язку так мені треба зробити. А що случилося? У мене операція була на зубі, і мені треба кожен день робити перев'язку. Но я гроші забив вдома, і зараз не вистачає на перекис, або міколь, смазі. Перша і остання людина, яка допомогла Сергію. Чуйна жінка дала навіть більше, ніж він просив. Висновок. Миколаївці не готові давати в борг незнайомцям. Але ми щиро вдячні тим, хто відгукнувся і допоміг. По скрипту. Ситуація для експерименту взята з життя.